Про правомірність рішення української МЗС, чи не стане воно поштовхом для масового полювання на сірі паспорти, поговоримо далі. Катерину Аніщенко, адвокатку, доєднуємо до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Катерино, радий бачити. Доброго дня. Доброго дня. Отже, будь ласка, чи можете ви як юрист оцінити правомірність припинення консульських послуг для певної категорії громадян? Це законно з точки зору нашого законодавства українського? Зараз така тавтологічна фраза «законно, якщо немає не це закону». Да? Немає жодного нормативно-правового акту, який би давав право в обмеженні в наданні консульських послуг. Жодного. Ті роз'яснення дуже схудні, які ми зараз бачимо, це не нормативно-правовий документ, який дає право обмежувати права громадянина на отримання паспорту або зроблення будь-якого доручення. Тому, звичайно ж, ні, незаконно. Ні в прямому, ні в переносному сенсі цього слова. Крім того, також звертаю увагу, що самі ж наші представники влади говорять, що передчасно обмежили ці права і обмежили самі передчасно надання консульських послуг. Бо дійсно, по-перше, закон ще не вступив в законну силу. Таким чином, дане обмеження не відповідає жодному нормативному правову акту. Крім того, як також передбачено, що 18 травня набуває закон законної сили, а також надається термін, щоб громадяни виконали свій обов'язок відповідно до Конституції України, а саме 2 місяці. Тому те, що зараз відбувається, однозначно не відповідає жодному нормативному правовому акту. Скажіть, будь ласка, ну а чи може таке рішення бути трактоване як порушення прав людини, наприклад, міжнародними організаціями? І, зокрема, і судов з прав людини, в якійсь ітерації, а національними судовими інстанціями в країнах ЄС, наприклад? Однозначно, це рішення може трактуватися таким чином. Однозначно, я можу спрогнозувати про просто великий шквал судових справ громадянина України, відповідачем, де буде саме держава Україна. Але давайте будемо чесними говорити. Для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, необхідно пройти всі 3 інстанції на рівні нашого законодавства. Дякуючи ЗСУ, суди у нас працюють. Дякуючи ЗСУ, реалії сьогоднішнього дня, коли суду телефонують і говорять, сьогодні суду не буде, бо генератор не працює. Але, на жаль, це так і є. Але, тим не менш, судова система працює, але дуже-дуже повільно. Для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, необхідно пройти 3 інстанції. Перша – апеляційну та Верховний суд, а потім вже до Європейського суду. Що таке рішення Європейського суду з прав людини? Це, по суті, стягнення компенсації за звуження цих конституційних прав. Але це не зобов'яже Україну видати терміново, поновити ці консульські послуги, видати терміново паспорт громадянина України. Однозначно ні. Але спрогнозувати про те, що дійсно є звуження конституційних прав, однозначно, і цей прогноз, я думаю, що всі правники, всі адвокати мене також підтримують, що буде безліч судових позовів до держави Україна. Угу. Скажіть, будь ласка, чи вплине, на вашу думку, це на імідж України в світі, тому що впливають різні абсолютно речі. Ми знаємо, що нещодавно навіть марафон «Єдині новини» трактували як певні порушення свободи слова, намагалися принаймні. Я не скажу порушення, отакий випадок, такий прецедент, чи може він відбитися на іміджу? Однозначно може. Ми зараз саме Україна перебуває в боротьбі за те, щоб бути вільною, незалежною. Ми вже хоч і діти Совєтського Союзу, але до нас метод таких щільних санкцій не працює. Ми хочемо жити в вільній державі. Тому, якщо законодавець якийсь виносить закон, то, будь ласка, рахуйтеся зі своїми громадянами. Чи було це спрогнозовано на завчасно? Однозначно вважаю, що так. Вважаю, що члени комісії, які входять до висновку, до ради, які, в принципі, приймали рішення в ухваленні цього закону, прогнозували про те, що дана ситуація може покласти такий шквал непорозуміння зі сторони населення, що це буде саме порушення прав громадянина. Тому саме ця ситуація, яку ми зараз бачимо, яку зараз транслюється по відео, те, що ми бачимо в мережі інтернет, це саме і впливає на імідж України. Знову ж таки, ми хочемо бути в Європі, ми хочемо, аби у нас були європейські стандарти, ми хочемо, щоб громадянин своєї держави був найвищою цінністю його життя, його права, але тим не менш, що ми бачимо зі сторони держави, держава сама ж звужує ці права, жодним чином не пояснюючи. Якщо вважаєте, що це є необхідною мірою для того, щоб дійсно наша країна
100% переможе, 100% буде перемога, але щоб пришвидшити цю перемогу, щоб зобов'язати громадян, які виїхали за кордон, повернутися до країни свого громадянства, не потрібно такими методами приймати закони, які будуть чітко давати роз'яснення, що громадянин, який порушив свій обов'язок, не прийшов до ТЦК, не став на військовий облік і незаконно перебуває на території іншої країни, зобов'язаний повернутися, і тоді будуть якісь не штрафні санкції, а можливо кримінальна відповідальність. Що ми бачимо? Цього немає. Є якісь роз'яснення, які не носять під собою правового підґрунтя, які не є обов'язковими до виконання. І що ми бачимо? Люди просто вимушені бунтуватися і знову ж таки якимось насильницькими методами доводити своє право на існування. Це не європейські стандарти однозначно. Ну, або залишатися в країнах, які дозволили. Наприклад, Німеччина вже заявила, що дозволить за сірими паспортами, так званими, або навіть з построченими паспортами перебувати на своїй території. Скажіть, будь ласка, у нас буквально часу небагато, але як з юристом я хочу порадитися? Я, звісно, далека від юриспруденції людина, але, тим не менше, чи може ця ситуація потенційно створити світовий, скажімо, прецедент, наприклад, який може призвести до перегляду визначення поняття «біженець»? Ну, тобто, якщо українським чоловікам не можна втікати від війни, то чому можна, наприклад, ну, умовно, африканським, балканським, абхазьким, будь-кому? Питання в тому, що вважаю, що саме ця ситуація, яка в нас склалася, може викликати дійсно світовий прецедент в перегляді цього поняття, оскільки ми бачили неодноразово, коли інші країни боролися за свою незалежність, за свою свободу, і це викликало якісь прецеденти, які в подальшому тягло за собою розширення прав, збільшення різних роду понять. Вважаю, що Україна також буде не лише прецедентом в цій сфері, а саме і зразковою ситуацією, коли держава навіть під час війни не має права порушувати права людини та громадянина. Пані Катерино, дуже вам дякую за пояснення, за якусь ясність, яку ви внесли. Це Катерина Аніщенко, адвокатка, була у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного вечора. На все добре. Дякую, до побачення. До побачення.